Роман Шухевич – це дійсно той герой, яким ми повинні пишатися. Людина, яка все своє життя віддала за вільну, незалежну Україну. Пройшовши шлях від організації «Пласт», в якій він приймав активну участь, будучи керівником референдуму організації українських націоналістів, дійшов до керівника УПА, Української повстанської армії, яка героїчно вела боротьбу і з фашистськими загарбниками, і з совітськими загарбниками. Він загинув у бою під час виконання операції. Операція називалася «По знищенню Вовк». Для того, щоб його знищити, було задіяно більше тисячі працівників НКВД і внутрішніх органів.